Вітаю вас в ефірі «Файного ранку». Знову новини. Сьогодні завершується акція до Міжнародного дня людей похилого віку, яку розпочали 24 вересня. Підопічним хоспісу у селі Плоти Чернопільського району сьогодні відвезуть допомогу. Проект організували працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Вони хочуть допомогти літнім одиноким людям, які прикуті до ліжка або не можуть доглянути за собою, каже директор фонду Андрій Марчук. Зазначу, проект фонду «Домашня опіка» діє у Тернополі майже 20 років. О 6-й годині на вулиці Фабричній у Тернополі трапилась ДТП, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, водій таксі заснув за кермом і врізався у стовп. Пасажир таксі – священик, травмований. Його госпіталізували в університетську лікарню з черепно-мозковою травмою і струсом мозку. І за добу у Тернополі народилось 10 дітей. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 5 дівчаток і один хлопчик. Про це нам повідомила чергова медсестра Марія Слободюк. У перинатальному центрі «Мати й дитина», що в центрі міста, народилось 4 діток – 2 дівчинки і 2 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер Тетяна Киренька. І на цю пору у мене все. Зустрінемось о 13:30. А я передаю слово своїм колегам.